Ну що ж, друзі, ще раз із прийдешнім Новим роком, і востаннє сьогодні на цій сцені скажу це я, тому що після виступу моєї співведучої Ксанті ми уже усі разом зустрінемо 2021. І вийшов я сам, тому що моя Ксанті наскільки талановита, що не тільки веде, а й співає. І я теж, до речі, думав заспівати, але судячи з того, як я співаю, наше свято закінчиться передчасно і скрізь пропаде електроенергія, а 2021 ніколи не наступить. Тому краще я зачитаю реп. Слухайте, я ж теж це вмію. Шановні пані та панове, увага, екстремальний номер. Усі разом з правдою тут Новий рік зустрічаємо. І на цій сцені співачку Ксанті вітаємо! З Новим роком! Шалене світло поміж нас обіймай. Сьогодні можна все. Починай. Музично суміш до рання відчувай. Гарячий подих і бітим. Гарячий подих і бітим. Гарячий подих і бітим. Гарячий подих. Гарячий подих і бити. Гарячий подих і бити. Гарячий подих і бити.